Виплати пенсій за новими правилами чекають українців вже цієї осені. Відповідно до нової постанови Кабінету міністрів України, з 1 вересня 2021 року гроші за місцем проживання отримуватимуть люди з інвалідністю першої групи, особи, які досягли 80-річного віку, та люди, які не здатні до самообслуговування. Решта пенсіонерів будуть отримувати пенсію через банківські установи. Для відома, сьогодні в Головному управлінні Пенсійного фонду в Дніпропетровській області на обліку перебуває майже 918 тисяч пенсіонерів. З них 83% пенсіонерів отримують пенсії через банківські установи, решта – через поштові відділення. Пенсіонери, які сьогодні отримують виплати у відділеннях Укрпошти або з доставкою додому, до 1 вересня повинні обрати один із 42 уповноважених банків. Ті особи, які самостійно не визначаться з банківською установою, їм буде відкрито поточний рахунок в установі Ощадбанк, про що повідомлено буде заявників особистим письмовим повідомленням про зміну способу виплати, і вони будуть отримувати пенсію через Ощадбанк. Укрпошта збереже функцію доставки виплат за місцем проживання до 1 вересня поточного року. А далі пенсійний фонд на конкурсній основі обере організацію, яка візьме на себе ці обов'язки. Та якому способу отримання коштів пенсіонери довіряють більше? Ну, я лично отримую через банк, і мені це дуже-дуже удобно. Я почту не люблю. Я можу зняти, можу отримати, можу це. Но мені йдуть вони на карточку, тому мені нет необхідності там ходити за ней. Єдине, що я можу зняти. На банківську карточку. На банківську. Я підходжу в касу, пред'являю свою этот і получаю деньги. На карту. Я пользуюсь карточкою. Мені це удобно. А як остальним? Мені абсолютно все равно. Якщо пенсіонер, їй 85, вона не виходить з дому, звісно, їй почта потрібна, доставка. Нужен карточний, однозначно, для молодих пенсіонерів, ну, які ходять. От я, наприклад, молода пенсіонерка. Я хожу з карточкою, везде в магазинах розплачуваюсь карточкою. Тобто у мене немає таких проблем. Удобніше всього отримати вовремя. Понимаете, это прежде всего. А во-вторых, все зависит от ситуации. Ситуация может быть, когда интересно получать именно непосредственно здесь. То есть однозначно ответить на этот вопрос нельзя. Вот я лично, например, получаю исключительно на почте. И пока у меня ходят ноги, и я в состоянии это сделать, я ее получаю именно здесь. Укрпошта від коментарів поки що відмовляється. Проте в пенсійному фонді обіцяють, про всі зміни умов доставки пенсії громадян проінформують кожного особисто письмовим повідомленням. Олена Пічуріна, Тарас Іванов, новини 9 каналу.